Вибух пролунав о 9:20. З вікна своєї квартири в сусідньому будинку це бачив Олег Колос. У під'їзді, де стався вибух, мешкають батьки чоловіка. Це не описуємо. Це було 2 секунди. Воно як жахнуло, це як булька на воді, як я не знаю, як мильний, ну, ви поняли, як простий шарик. Ну, як шарик взяти голкою і пробити. Отак, це секунди було. Я аж на сраку сів у себе в квартирі. Так увалило. Ну, я зрозумів, що це все діло відбувається у батьків в під'їзді. Я побіг туди, ми вивели дітей, там, ну, хто там, второй, третій етаж. Повиводили всіх. Я поліз до батьків, а вони, виходить, да. А вони, лісничні марші упали так, що я просто не міг до батьків пролізти. Все, почали, звісно, всіх, ну, позвонили, всіх почали визивати МЧС і так далі. І вже потім спасли батьків, достали. За словами Олега Колоса, у його батька відкритий перелам руки. Він в лікарні. Інші двоє евакуйованих знаходились у шоковому стані. За попередньою інформацією, в одній з квартир стався вибух газу. Вибухом зруйновано дві квартири на 5-му поверсі і дві квартири на 4-му поверсі. Ми через кришу даного 5-поверхового будинку, наші співробітники потрапили в квартиру, яка була не зруйнована, надали там допомогу. Зараз стану здоров'я людей нічого не загрожує. П'ятий етаж, сім'я благополучних людей. Слідуюча квартира, виходить, бабушка з дідушкою жила. Наверно, от це що-то з ними там може бути случилось. Дідушка слабо ходив, бабушка теж. Ну, люди дуже пожили. За під 80 чи 80 з чим-то год. За словами міського голови Нової Одеси, у будинку мешкають 54 людини. Їм запропонували тимчасово розселитись у гуртожитку місцевого ліцею. Чотири квартири, ну це зруйновано повністю, але ж постраждалі квартири, ви бачите, їх набагато більше, в яких неможливо буде проживати. Предлагають ліцей в общежитті. Які там умови жити, розумієте? Я туди точно не піду. Не знаю, хто, але з моїх сусідів ніхто не хоче туди йти. Проблеми з газом у даному будинку не було, говорить Олександр Поляков. Фактично у нас люди ж вже всі пройшли підготовку до опалювального періоду, укладали договори на технічну експлуатацію, ну, внутрішніх газопроводів. Внаслідок вибуху двоє людей госпіталізовані до лікарні швидкої медичної допомоги у Миколаєві. Одна людина перебуває у Новоодеській центральній районній лікарні. Літній чоловік, що мешкав у будинку, помер від серцевого нападу. О 16:45 рятувальники спустили з 4-го поверху тіло загиблої жінки. На місці працюють рятувальники, медики, представники поліції, Нацгвардії. Загалом 184 людини. Завали продовжать розбирати протягом ночі. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.